За кіно я знаю абсолютно все. Хороше діло. Кіно. То ви, хлопці, гарну справу робите, гарну. Будемо показувати, як ми збирали гроші на серіал. Вайнштейн тобі об этом много розкаже. Підемо до матерого кінопродюсера. Ти ж видиш, я гол, як сокол. Комерсов трусить. Они жирные. Да ну на. Сука, да сходите до политики. Повністю гарантована підтримка у всіх питаннях. Така грошей не буде? Грошей не буде. Короче, пацани, ми готові їбати. Говоріть кого. З кого ми будемо починати? Починати будемо спочатку. Це камера? Угу.